Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. У Китаї, зокрема, там Global Times, фактично урядове таке англомовне видання, медіа, вийшло із публікацією про думку якраз китайських спостерігачів і Пекіна про те, якими були вибори на Росії. Знаємо, що головний дипломат Китаю Лі Хуей після свого турне фактично очолив цих китайських спостерігачів на Росії. Ну і думка Китаю кардинально, полярно відрізняється від того, що говорять у Вашингтоні, у Брюсселі, у всіх західних цивілізованих демократичних країнах. Отже, російські президентські вибори, на думку китайської сторони, китайської влади, були демократичними, прозорими і чесними, із дотриманням усіх електоральних принципів, процесів, без жодних визначених і зафіксованих ненормальностей, irregularities, як пише Global Times, ненормальностей, тобто фальсифікацій тощо. Ну, така от позиція якраз китайських дипломатів, ну і оточення Сі Цзіньпіня стосовно того, як Путіна переобрали. Зрештою, в Китаї так само надзвичайно демократичні партійні вибори, там дотримано усіх ліберально-демократичних процедур західних. Тут вже, звичайно, ми саркастично все це коментуємо. От чим Росія з Китаєм стають схожі, то це, звичайно, відсутність абсолютно вибору, абсолютно демократичних інституцій, опозиції як такої. І от, звичайно, тут Путін імітує вже Китай по повній, хоча поки що він більше нагадує середньоазійські, скажімо так, режими з Середньої Азії, Туркменістан, якийсь Таджикистан, Киргизстан, тощо, принаймні, от такі відсотки йому намалювали на цих виборах, 87%, які свідчать про те, що режим абсолютно, скажімо так, не впевнений у підтримці воєнної лінії Путіна, агресивної лінії Путіна на захоплення чужих земель, на напад на сусідні країни. І якраз оці 20 плюс мільйонів вкинутих сфальсифікованих голосів, це якраз спроба зміцнити впевненість Путіна у собі і переконати усіх навколо, що в Росії іншої думки бути не може, аніж політика Кремля, аніж його політика і його агресивна спроба, власне, нагнути світ і уважати себе заставить. Тим часом якраз лідер Китаю Сі Цзіньпінь, теж автократ, теж людина, яка без виборів очолює свою країну, поїде у Францію і здійснить свою першу закордонну поїздку до Європи, до Франції, зокрема, із часів ковіду, як пишуть. От про це якраз Політіко, інші західні газети і журнали. І от якраз на початку травня планується поїздка Сі Цзіньпіня до Парижу, де він зустрінеться із президентом Франції Макроном. Пишуть також, що візит китайського лідера співпаде із 60-ю річницею відносин дипломатичних, встановлення дипломатичних відносин між Парижем і Пекіном. Зазначено у тексті Політіко, що Китай прагне відновити зіпсовані відносини з Європою через безлімітне партнерство Сі Цзіньпіня із президентом Росії Путіним, незважаючи на війну в Україні. Абсурдний абсолютно пасаж, як можна відновлювати відносини з Західним світом, з Європою, з Францією через безлімітне партнерство з Путіним, який є фактично ворогом Європи і вільного світу. Зрештою, як і Сі Цзіньпінь, який може трошки іншу риторику використовує, але природа, скажімо так, цих двох правителів абсолютно тотожна. Також пише це англомовне медіа Політіко про те, що настрій у Франції швидше за все буде порівняно урочистим, оскільки ювілейна така, скажімо так, подія, відносини, що минає десятиліття чергове встановлення відносин між країнами. Ну і будуть говорити також про справи, про те, як протидіяти російській агресії, яка позиція Китаю щодо цього, як змінюється світова економіка і роль Китаю у цій світовій економіці. Загалом зрозумілі абсолютно теми. Крім того, пишуть про те, що і Олаф Шольц збирається з Сі зустрітися, але в квітні це буде, тобто навіть швидше до візиту
китайського лідера до Парижа, і відбудеться ця подія, ця зустріч у Китаї. Ну, принаймні, вона запланована на квітень. Отже, інтенсивніше починають говорити з Китаєм ключові європейські країни, ну і навіть очікується цей візит Сі до Парижа. Ну, але нас цікавить більше також ймовірна участь Китаю у саміті миру в Швейцарії. Як ми знаємо, плануємо ми мирну конференцію щодо України у Швейцарії. Швейцарія виступає країною-господарем, яка буде приймати цю подію. І ось посол Китаю у Швейцарії Ван Шихтінг дав інтерв'ю місцевим ЗМІ. І якраз в газеті, яка виходить у Цюриху, Neue Zürcher Zeitung, він прокоментував, що Китай уважно стежить за планами переговорів і розглядає ймовірність участі у цій так званій мирній конференції якраз у Швейцарії. Щоправда, позиція Китаю зрозуміла. Вони наполягають, що Росію теж треба запрошувати до переговорів, а Росія не запрошена на цю швейцарську конференцію.